кафедра оторинолорингології Одеського національного медичного університету є першою лор-кафедрою в Україні. Наразі вона працює на базі відділення обласної клінічної лікарні номер 11, лор-відділенні обласної клінічної лікарні та клініки ОНМЕДу. Для навчально-методичного процесу кафедра оснащена комп'ютерами, мультимедійними проєкторами, а також відеотекою по тематиці ендоскопічних методів дослідження та типових операцій на лор-органах. А процес читання лекцій та практичні заняття проходять із використанням даного обладнання. Оволодіння практичними навичками з оторинолорингології здійснюється у навчальних кабінетах, що оснащені муляжами та тренажерами з надання ургентної допомоги хворим. В тому числі це тренажери щодо відпрацювання навичок зупинки носової кровотечі, виконання передньої тампонади носа, операції конікотомії та трахеотомії, що може використовуватися у практиці будь-якого лікаря для відновлення зовнішнього дихання у разі задухи хворого. Сьогодні ми будемо відпрацьовувати на цьому манекені передню тампонаду носом. Пацієнт поступив з носовою кровотечею невідомої етіології. Наші дії. Перш за все, ми маємо оцінити стан пацієнта. Якщо у пацієнта у свідомості, ми беремо пацієнта згоду про маніпуляцію і розказуємо, що ми будемо проводити. Якщо пацієнт не свідомості, ми надаємо пацієнту горизонтальне положення припіднятим головним кінцем. Одягаємо рукавички, одягаємо маску, одягаємо окуляри і приступаємо до передньої тампонади. Ми розкручуємо наш тампон, беремо штиковий пінцет, формуємо петлю. Фіксуємо. Беремо носове зеркало, відводимо крило носа вправо та засуваємо нашу турунду до самого кінця, до упору. Меншу коротшу петлю ми відводимо вправо. Більшу петлю ми гармошкоподібно вверх-вниз вставляємо. Вверх-вниз. Вверх-вниз. До упору. Як ми закінчили, ми виставляємо зеркало та пінцет і повинні поглянути, чи припинилася кровотеча. Для того, щоб поглянути, чи припинилася кровотеча, нам потрібно шпатель. Просимо пацієнта відкрити рот. Дивимося, якщо немає підтікання крові, значить кровотеча зупинилася. А якщо кровотеча відсутня, ми накладаємо прищевидну пов'язку, надаємо пацієнту рекомендації, навичка відпрацьована. Зараз буду виконувати прак навичок – конікотомія. Конікотомія – це екстрена ургентна операція, яка виконується в умовах стаціонару. На проведення цієї маніпуляції у нас мало часу, пацієнт втрачає свідомість, тому виконуємо без анестезії. Укладуємо пацієнта в положенні на спині, під шию підкладуємо валик, щоб максимально розігнути шию. Нащупуємо персневидний хрящ та щитоподібний хрящ, проміжок між ними. Нащупали. Це і є конічна зв'язка. Фіксуємо трахею, гортань, будь-яким гострим предметом. Робимо розріз десь до 2 см на глибину, так, щоб відчути провал. Беремо будь-який розширювач.
розводимо края рани та вводимо будь-яку порожнину трубку у гортань. Убираємо розширювач, повертаємо та фіксуємо до шиї. Прак навичок закінчено. Освоєння практичних навичок за допомогою симуляційних технологій здійснюється не тільки під час вивчення спеціальності, але й у призначенні студентам консультативні дні, коли вони можуть відпрацьовувати техніку ургентних операцій та маніпуляцій, що дає змогу кафедрі оторіноларингології ОНМЕДу готувати фахівців гідного рівня, спроможних після закінчення університету займатися активною професійною діяльністю.